Що ж, друзі, всім привіт. І сьогодні будемо ходити по такому полю. Ніхто ще не ходив по такому полю, дивіться. Будемо пробувати ходити. Ну а що? Попробуємо. Шуткую її. Поле у нас зібране. Все готово, зараз одягаємося і пробиваємо, так як я планував, пробиваємо дорогу, заходимо в ліс, там вроді повинні бути позиції, трошки по позиціям покручусь, ну а все остальне на фарт, на фарт. Ну що ж, погнали. Дорога переорена, але на старих картах вона є. О, це. Погнали вперед. Друзі, викопав таку штучку інтересну в патині. І, можливо, це була голочка від фібули. Я кажу, можливо. Бачите, це бронза з цим. Патині такі хороші. Бачите, яке гостре тут. Можливо, що голочка від фібул. Бачите, її, друзі. От. Кістки кругляшок взагалі червоні повністю. Поняття немає, що це. Це кругляшок. Блін, сигнал такий дивний, а таз. 6 било. Давайте його помою, подивимося, що це таке. Трошки води є. Совіт копійок. Чіткий сигнал якийсь хреновий. А то як які? Одні дають класний сигнал, одні такий на межі. Навіть не бачу, який там рікш. Одні гарний сигнал дають, другі поганий сигнал, якось так. Ну це совєтик. Нема на що дивитися. Друзі, викопав таке колісятко, повністю залізне. От почистив його ножиком, бачите? Від шпорту дирочку тут. І не знаю від чого, то що це таке може бути. Напишіть мені в коментарях, може хтось в курсі, що це таке. Буду дуже вдячний, якщо напишете. Ну тяжке коване кружочок, колісятко, не знаю що це. От таке якесь. Напишіть, будь ласка. Кубайду знайшов. І щось у мене таке враження, що це від воєнної техніки. Тут обломане, бачите, але от фарба оця червона. От. Що це якийсь елемент від воєнної техніки або від якоїсь зброї. Звичайно, великої зброї. Це не може бути ні автоматна гвинтівка. Щось або від кулемета, або від пушки, щось таке. От знову таке саме похожий елемент, якийсь, бачите, 3 метри буквально я відійшов. І два таких елементи. Ну вони дуже схожі. Не той якийсь хомут такий. Ну щось схоже. Ну і якщо то, я думаю, що це по-перше від якогось елемента, від якоїсь техніки воєнної. По першій світовій щось звітом зв'язано. Ось, друзі, я казав, що це дверний замок. Це від трактора елемент. Я їх знаходив вже штук 20-30. Але першу, коли я знайшов, я думав, що це від дверного замка.
Зайшов я до лісу, ну, але тут нереально ходити, тут чагарник просто. Копати тут нереально, тут заросло, молоді дерева, вирубки не було. В переміжку з старими нереально копати. Ти в кросовках є, гумаки не взяв, ні берця. Тут нереально. Треба вертатись на поле, трохи віддихнув в тіньку і на поле. Прицел від винтівки, бачите? Прицел від винтівки. Кутник такий з пів кілограма має, може більше. Штучку знайшов, бачите, почистив. Може бути і срібло в озі. Може бути. Ну що то таке, я не можу зрозуміти. В озі може бути. Така штучка. Чи оплавочок? Тоже може бути або срібло, або голубо, я не знаю, ну скоріш усе нецики маленькі. Зараз дивіться. Бачите? Що це таке, поняття немає. Такі, не знаю. Стерженьок. Не знаю, чи це є воно, чи не воно. Мене на увазі, чи це нак якийсь. Окремень кусочок, бачите? Опа. Кусочок кременя. Ось таку пластинку викопав, ну не так грам 100-150 має. Якесь олово, така прямокутної форми, поняття немає. Я так ножиком почистив її. Що це є таке? І чого воно? Чи воно старе, чи воно теперішнє якесь? Що це, поняття немає? Таке тяжкеньке. Що це за метал?